Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, благодать вам і мир від Господа Бога, Отця нашого і Господа Ісуса, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки вічні. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, то вас покликав благодаттю Христа. І перейшли на інше Євангеліє, не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б, чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Як ми казали, так і тепер знову кажу, коли хто проповідує вам інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Хіба я тим запобігаю ласки в Бога чи в людей? Хіба намагаюся людям приподобатися? Якби я хотів подобатися людям, я не був би Христовим слугою. Бажання апостола Павла, так само, як і бажання кожного християнина, є бути слугою Христа. Ця свідомість, належу до Ісуса і я є Його слугою. Слугою добрим або слугою невідповідальним. Запрошення Ісуса, яке чуємо в Євангелії, є неначе ця молитва цього батька за здоров'я свого сина. Господи, зціли мого сина. Маю одного, зціли його. А запрошення Ісуса є, щоб кожен з нас був вірним слугою, вірним у найменшому. Чуємо сьогодні слова на поумлення, повчання апостола Павла до спільноти, яка, слухаючи його слово, приймаючи його Євангеліє, особливо те, що Христос спасіння приніс задармо, для цього не маємо. Тобто ми не приклалися до цього нічим. Він приніс і дарував нам спасіння як свій дарунок. Наступний крок як відповідь в нашому житті є прийняти цей дар і жити згідно нього. Натомість той час апостола Павла, коли так багато було християн, які прийшли з юдаїзму, юдаїзуючих, і коли намагалися насамперед наставити молоді спільноти християн також до виконування старозавітніх приписів, старозавітніх заповідей, апостол Павло запрошує, власне, ці, неначе твердим словом, каже, що хай буде відкинутий, тобто анатема на того, хто вам проголошує інше Євангеліє. Інше від того, яке говорить про безконечно, безмежно Божу любов, великодушно і безкорисливо, яка віддає свого Сина за нас, щоб дарувати нам спасіння. Власне, є різниця між тим, коли хтось каже, що спасає тільки діла віри, спасають чинки, те апостол Павло каже, власне, показує, що Христос, його спасіння, його дар є безкорисним, отже, дарує себе, віддає себе цілковито нам. І звідси в християнина, як відповідь на цей дар, народжується вдячність. Тому чуємо постійно у посланнях апостола Павла «Дякую за вас», тому що розумію, що
християни, тобто ці спільноти, яким він проповідував, які повірили в його слово і почали жити Христовим Євангелієм згідно його науки, не є його заслугою, але є даром когось більшого, того, хто є за ним. Власне, дар спасіння, яке виєднав Христос, є даром абсолютним, яким, до якого покликаний кожен з нас прийняти і з вдячністю ним жити на щодень. Господи Ісусе, у нашій безсилості, як Батько в Євангелії, просимо Тебе, прийди і зціли. Прийди і Твоїм світлом покажи нам шлях, щоб ми могли триматися слів Твоєї Євангелії і ним жити на щодень. Допоможи нам і будь біля нас, супроводжуючи Твоєю присутністю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.